Того дня я втратила все. Я не можу померти, поки не помщуся. Життя зараз видається таким мирним завдяки Йошінобу. Скажи. Але вони нічого не знають. Привіт, сестричко Юкі! Прояв почуттів інколи не призводить ні до чого хорошого. Я знаю, бо і сам іноді піддаюся емоціям. Яка нудьга! Якщо все одно впадеш, можна тим часом покружляти з метеликами. Відкинь зайві емоції. Я використаю тебе, аби прогнати Нуер. А ти використаєш мене задля своєї помсти. Помстися мені у пеклі. Я невдовзі приєднаюся до тебе.